Добрий вечір, шановні друзі. Сьогодні великому президенту Великої Грузії Михайлу Саакашвілі виповнюється 56 років. Свій день народження він зустрічає у в'язниці, куди його кинула грузинська влада. Нинішня грузинська влада. Кинула, напевне, за те, що, потерпаючи від злиднів країну, за 10 років свого президентства Саакашвілі зробив однією з найкращих країн світу. Я поставив Михайлу декілька запитань, і прямо у в'язниці Михайло Саакашвілі на них відповів. Отже, як ви себе почуваєте фізично і морально? Я хочу відповісти на ваші запитання. По-перше, я був отруєний важкими металами в в'язниці, точно так, як отруїли голову родини, також Бондарчука, голову спецекспорту, коли він постачав зброю до Грузії. Звісно, ця отруя, вона залишила свої наслідки, але я тримаюсь, тому що я дуже вірю в перемогу. Скажіть, Михайле, чому президент Грузії Саломе Зурабішвілі вас не помилує? Ви запитуєте мене, що мене не звільнить президент Грузії, треба його про це запитати. І до речі, пишіть до неї на Фейсбук, ви зможете це зробити. Що, на вашу думку, сьогодні відбувається на фронті, де б'ються українці з російською навалою? Які, на вашу думку, у нас перспективи? Я вважаю, що на війні така ситуація. Перемогти сім'ї. Це для всіх зрозуміло. Це зрозуміло і для Путіна. Він тільки розраховує на зміни на заході, тому що Україні йому не перемогти. Я вважаю, що війна не може тривати вічно. І тому я не згоден з цими прогнозами, що це буде ще 3, 4, 5, яких там неможливі роки. Я думаю, що це завершиться достатньо швидко. Нам треба тримати. Не залишиться ситуація, тому що це буде важка запитання. Я вважаю, що буде момент, коли... В цьому місці у Михайла Саакашвілі перервався зв'язок, і це зрозуміло, такі умови. Але в листі, який він мені надіслав, Михайло написав, що саме тоді сказав. Отже, читаю. За моєю інформацією, Сполучені Штати і цілий ряд країн Європи готуються до прямого вступу в війну на території України. Вони проводять навчання на півдні Сполучених Штатів Америки саме в цьому руслі. При цьому це не лише повітряні операції, а розглядається і готується посилка наземних військ. І тому що я маю інформацію того, що Сполучені Штати готуються для цього, вони готують своїх військових для цього. Пам'ятаєте, коли Байден був в Польщі перші дні повномасштабного вторгнення, він казав, ви Україна – це придолужна країна, він казав своїм військовим, ви скоро там будете і побачите це власними очами. Тому цей план існує. І Британія про це говорить, і Польща про це говорить. Я думаю, що ми не будемо одні на полі бою, і Захід буде, і з країн НАТО будуть в цій війні разом з нами. І це відбудеться достатньо скоро, тому що Захід не може отримати поразку. Це неможливо. І тому він буде змушений не залишити Україну на самому місці.
Друзья, в том числе благодаря интернет-магазину Gardon Shop мы уже закупили для фронта около 100 дронов DJI Mavic 3 Fly More Combo, которые уже крушат и громят русских фашистов. Интернет-магазин Gardon Shop – это все связанное со мной. И мои книжки, и конфеты «Птичье молоко Gardon в шоколаде», и носки, и зефир Gardon, и черный шоколад, и вот такие кружки, и вот такие шарфики «Береги кадык», и даже вот такие подушки. Много чего, что связано со мной. Приходите в Gardon Shop, покупайте мой мерч и приближайте победу Украины. Яким ви бачите майбутнє Путіна? Про майбутнє Путіна. Я думаю, що той орден, який був виданий в Гаазі, також як новий орден, який його очікують, це якраз те, що чим завершиться доля Путіна, якщо його не б'ють свої, то як Мілошевич цього часу, як інші лідери на Балканах, і в цьому у мене немає ніяких сумнівів. В першу чергу завдяки вам Грузія стала кандидатом в члени Євросоюзу. Коли вона зможе там опинитися? Коли Грузія отримала статус кандидата завдяки Україні. Завдяки Україні тільки. І грузинський уряд зробив все, щоб цього не відбулося. Вони не хотіли підписувати аплікацію. Грузинський народ вийшов на вулиці, і змусили це зробити. Вони не хотіли прийняти закон про іноагентів, і це вбивала повністю нашу перспективу. Ще грузинський народ ще раз вийшов на вулиці, і у нас є промосковський уряд, у нас є олігарх, який вважає, що він володіє цією країною. Тому для нього я є символ України, а він дуже хоче поразки України, він вірить щиро по перемогу Росії. Ці кроки, які він робить, це красні, але Україна його змусила, і те, що ми караколомною швидкості отримали цей статус кандидата, це все завдяки ініціативам Зеленського України. Це завдяки дуже сміливим політикам президента України. Скажіть, Михайле, коли вас очікувати в Києві? Я дуже скучився на Києві. Моє серце належить Грузії, Україні. Я, ви бачите, що я вишиванці. Я дуже часто в в'язниці ходжу в українському вигляді. І українські символи, українська символіка – це для мене пусті якісь там слова. Це частина мого життя. І у мене є великий план. Речі написав дуже багато статті в західній пресі, щоб допомогти Україні. І вважаю, що є великий прогрес, є речі, які рухаються в Україні, є речі, які нас всіх не задовольняють, але в цілому ми зберегли єдність. Я дуже-дуже хочу потрапити до вас, бути. Я дуже жалкую, що не можу бути фізично там, де йде війна, там, де вирішується доля не тільки України і Грузії, але й всього світу. І я хочу привітати Тіму Гордона і хочу сказати, що він, в мене є можливість час від часу дивитися на ваші ефіри, і я вам щиро вдячний, що ви про мене не забуваєте.
І про це, про це я завжди буду пам'ятати. Привіт вам і я також Василю Голованову, який про це про мене дуже погано говорить. Також я і Яку, який дуже гарно про мене завжди говорить, і Гайдаю, і багатьом іншим людям, які про мене не забувають, тому що я про вас теж не забуваю. Ще раз кажу, що моє серце залишилось там, в Києві, в Одесі, і я дуже часто дивлюсь українське телебачення, і кожен раз вмираю, коли є проблеми, але я переконаний, що Україна в цій війні переможе. Вже після того, як Михайло Саакашвілі відповів на мої запитання, він надіслав мені листа і попросив, щоб я зачитав ці рядки. Подивився прес-конференцію Володимира Зеленського і який контраст з Путіним. Зеленський був пристрасним, відвертим, справжнім. Я горжуся своїм президентом. Ну і наостанок я хочу звернутися до усіх, хто нас зараз бачить і чує. Я дуже прошу всіх, створюйте, будь ласка, петицію і пишіть листи на Фейсбук до президента Грузії Саломе Зурабішвілі з проханням, щоб вона помилувала Михайла Саакашвілі.